Привіт, друзі! Кожного дня ми стикаємося з рекламними пропозиціями. Реклама в нашому житті займає чітку позицію. Вона не лише впливає на вибір, а й формує смаки, вподобання та соціальні тенденції. Людина вправі обирати, що купувати, що їсти, що одягати. Але отримуючи сигнал рекламного впливу, мозок реагує і змінює власні потреби на штучно створені. Правильно продумана реклама може принести більше прибутку, аніж планове капіталовкладення. Соціальні дослідження доводять, що люди в 60% зі 100 хоча б раз у місяць купують щось непотрібне, небажане, просто опираючись на рекламний вплив. Є також інша сторона медалі. Якщо говорити про власну ідейну продукцію, то реклама також дуже важлива. Навіть якщо ви 100% впевнені, що ваш товар, ідея, фільм, продукт чи ролик TikTok найкращі, це не означає, що про це знають інші. Тому найвідоміші розкручені бренди все одно кожного року витрачають на рекламу колосальні суми. 1 мільйон вкладений в ефективну рекламу продає більше, ніж 10 вкладених в неефективну. На нас впливають звуки, зображення, написи. Існує також недоведена наукова теорія використання 25-го кадру в рекламних роликах. Теорія базується на тому, що нам вкладають в мозок те, що ми маємо купити, зробити, обрати. Але для того, щоб вплив реклами на світосприйняття був мінімальний, треба формувати свої смаки самостійно. Методика спроб, перемог та поразок формує в людини психоемоційну стабільність до навіювання. Вибір за вами – обирати те, що вам пропонують та рекламують, чи опиратися на власні смаки. Будьте вірними власному вибору та не бійтеся пробувати щось нове. Обирайте якісні продукти життєдіяльності, незважаючи на рекламу. Будьте здоровими та успішними. Щастя є!